Вітаю гостей і підписників каналу Бодр 23. Сьогодні у нас вирішення проблемки при встановленні на новий ноутбук Windows, в даному випадку 10 та й 11. Ця проблемка може дійсно затягнути встановлення. Як ви розумієте, ви дійшли до пункту обирання форматування і встановлення на SSD-диск, можливо бути. Може бути і жорсткий диск, але тут стоїть SSD. І ще одна мікропроблемка. Не працює тачпад, як ви бачите. Немає жодної реакції. Зараз я покажу, як це можна вирішити за допомогою пару слайдів. Next slide. І так, перший слайд. За допомогою клавіші F2 заходимо в BIOS. Далі обираємо пункт нашою клавіатуркою, яка працює, Main. І можливо для того, щоб заплутати якось звичайного користувача чи з якихось інших причин сховані додаткові налаштування, потрібно нажати комбінацію Ctrl-S. Як ви бачите, у нас з'явилися два пункти: VMD Controller і Touchpad. VMD Controller, якщо зараз його enabled, він вимкнутий, disabled зробити його, то у нас контролер наявності SSD, чи так я його назву, вимкнеться і з'явиться наш SSD-шник. Ну, я буду більш гуманнішим способом, контролер не буде вимикати, поставлю з флешки драйвер з офіційного сайту Acer'а чи Acer'а. А тачпад дійсно треба вимкнути, і це вмикається теж зміною пункту. I2C чи L2C пункт ми беремо, перемикаємо на PS2. Все. Тепер у нас запрацює функція тачпаду. І далі слайд номер 2, який нам покаже, як драйвер воскресить, чи все ж таки застосує наш SSD-диск. Let's go. І важлива ремарочка. Як ви бачите, у нас уже тачпад запрацював, але до цього у BIOS'і потрібно ще у тому ж розділі вімкнути функцію клавіші F12. Це наше boot-меню, яке також вимкнене. І це я теж думаю для того, щоб звичайного пересічного користувача заплутати, щоб він сам не став собі вінду. Але ми все ж таки маємо твою трубу, ютубчик, інтернет, і обходимо всі ці заборони. Ну і бачите, тачпад дійсно ожив. Слайд номер 2, це у нас SSD-диск не з'явився. Ми ж не вимкнули VMD-контролер. Будемо ставити драйвер. Драйвер у мене скачаний з офіційного сайту Acer на флешечку. Тому зараз заходимо в пункт «Завантажити». Огляд. Ну, у вас же ж SSD-диск є. І флешка у вас також є. Ось, бачите? Оце наш архівчик. І ми на нього зараз, точніше, не архівчик, а наша флешечка. І ми зараз на неї зайдемо і встановимо наш SSD-диск. Наступний слайд після того, як уже драйвер обраний і SSD-диск працює. Ось мікрослайд. Як ви розумієте, зараз я виберу цей драйвер і SSD-диск встановиться. Посилання та силочку чи алгоритм, який вибирати драйвер, теж залишу в описі відео. Let's go далі. Третій фінальний слайд. Як ви бачите, у нас SSD-диск з'явився. Тачпадик працює. І наші всі проблемки вирішення. Далі ви вже форматуєте, розділяєте диск. Сподіваюсь, ви це вже знаєте. Якщо ні, шукайте. Інтернет, Ютуб вам допоможуть. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Це наш найкоротший шлях до перемоги. Все. Усім дякую. До нових зустрічей в радіоефірі. Всім па-па.